ефірі такий собі незвичайний прайм на телеканалі АТР там, в рамках, чи як правильно, в рамках української мови, в рамках телемарафону «Сейв АТР» на «Голос Криму» має бути в ефірі. І мій гість, як ви вже зрозуміли, напевно, достатньо вам відомий, це Сергій Костинський. Вітаю. Айдер, вітаю. Вітаю всіх земляків, які дивляться нас і на материковій частині України, і в Криму. Селям алейкум. Почули, як він сказав? Не просто селям алейкум, селям алейкум. З двома крапками. Він знає навіть там все. Про мову знає кримську краще там, ну за мене це точно. А я перепрошую, але щоб там швидше розмова йшла, я користуватимусь трофейною мовою, а ти? Я сподіваюся, що рано чи пізно, завдяки нашому спілкуванню, ми з тобою перейдемо на рідну мову. Ні, в побуті ми завжди українською можемо. А я рано чи пізно колись оволодію кримсько-татарською. Це буде дуже хороше діло. Поставимо собі це за мету. Це така обіцянка серйозна. Важка. Да. Ну, знаєш що, в мене немає как бы повода тебе не верить, потому что все, что ты говорил в свое время, ты делал. Это касалось закрытия ВКонтакте, всяких вот этих. Помню, как ты телеканал «Дождь» закрывал, когда они на перешейке с той стороны за спинами оккупантских погранцов либеральные журналисты говорили: мы стоим в российском Крыму, а с той стороны блокада, да? Вот. А потом такие на голубом глазу в Киев приезжали. Но Сергей так сказал, что чуваки, все. И закрыл их. К чертовой, как они понимают, матери. Вот. Их как бы вот и так далее, и так далее. Да, если помнишь, сколько шума было, вою, да? Про що ми будемо робити без ВКонтакте. Да. Ми працювали в ті часи, коли закривати російські медіа було непопулярно. Нас критикували буквально за кожен телеканал, да. А їх було більше 80. Ну, ти пам'ятаєш, я тебе підтримував з самого начала? Ти підтримував завжди. Да, я потому что знал, что это за зло, и что это все себе несет с этим русским так называемым языком. Несется сюда отнюдь не стихи какого-нибудь Афанасия Фета. Вот, а я думаю, що російський окупант, він не знає віршів Афанасія Фета. Звісно. Він, можливо, навіть не знає цього прізвища. Ось чому особливість руського світу. Вони не читали цих віршів, і вони не знають цих авторів. А ты знаешь, что всегда в оккупированном временно сейчас Крыму, до оккупации, кто же у нас выиграл все олимпиады по русскому языку-то? Ну, в школах? Українці, кримські татари знають російську мову навіть краще за носіїв. Ну, так було, мені здається, завжди. І українці, до речі, вони можуть вивчити не тільки російську, вони можуть і рідну знати прекрасно, і інші мови. Тільки російський окупант може не знати нічого і навіть не володіти власною мовою. Це також особливість руського міру. Ну, навіть головою не всі володіють. Ну, можливо, це в першу чергу. Так, ну, перейдем до тем, которых я хотел бы обсудить. Но раз уж мы затронули ВКонтакте и проще одноглазники, вот, скажи, как ты относишься к нынешнему решению Владимира Зеленского, ну, Рады национальной безопасности и обороны, на мой взгляд, поддержанному негласно в новой администрации Соединенных Штатов, прекратить вещание этих 3 пророссийских помоек. Я в абсолютном восторге от этого факта. Я не можу сказати, що я підтримую сам напрямок дій. Ми бачили останні 2 роки роботи Володимира Зеленського, що насправді людина призначає на великі посади чиновників, які мають, наприклад, зв'язки, сімейні зв'язки з Російською Федерацією. Це і Баканов, і Єрмак, це людина з оточення Януковича, Татаров та багато інших, про яких, можливо, і не згадують. Тобто він став таким маленьким Януковичем. Та ну. Янукович би не закрив канал Медведчука. Маленьким Януковичем. І зараз розповім про канал Медведчука. І ці 2 роки ми бачили, як вибудовувалася авторитарна система, де на чолі цієї системи знаходиться Володимир Зеленський.
І це мої враження. Ну, ти так, можеш не я погоджуватися. не дуже погоджуюсь. Ти можеш не Я авторитаризм погоджуватися. це не назвав би. І зараз на мою, я з цим стикнувся в Національній раді, коли ти маєш досвід, демократичні практики, правда. Тут сперечатися не 8 можна. членів Національної ради, і вони колегіально Досить ухвалюють рішення. швидко зачистка пройшла, так? Це Швидко. все, так сказати, заміна населення, да? Вони така? дали мені можливість попрацювати. Скільки? Півроку? Трошки більше, ніж півроку. Прийшов Зеленський, і вони почали шукати можливості, щоб мене збити. Писалися заяви в НАЗК, в Мін'юст, щоб знайти підстави, щоб звільнити. Потім нічого не знайшли, хоча багато в чому Ти сам звинувачували. вирішив все-таки? Ні. Я борець. Я боровся до кінця, і я не дозволив Вибач, я просто вибудувати там якусь вертикаль під Офіс президента. Розуміючи це, вони скористалися нормами закону і зробили це некрасиво. Ротація, так би сказати. Переформатування, перезвантаження. До чого це призвело, ми знаємо, Але питання не в цьому. На сьогоднішній день я бачу, що завдяки тому, що змінилася адміністрація в США, прийшов новий президент, і Володимир Зеленський, його оточення відчули цю зміну кон'юнктури і відчули, що потрібно певним чином... Холодний атлантичний вітер в спину. Так, і в обличчя. Чому в обличчя? В спину, мені кажуть. І вони зрозуміли, що потрібно щось змінювати, і першими кроками стали кроки з захисту української державності в інформаційній сфері. Шаг мощніший. Извини, пожалуйста. Я не вірю в це. А я вірю. Дивись, я поясню тобі. Да. Причем я верю не потому, что я там восторженный поклонник Зеленского, как ты понимаешь. Но Друзі, у меня другая аргументация. Давай выслушаю твою, потом сам. Дивіться, є емоції. Да. Давайте порадіємо. Я не про емоції зараз. Я пропоную всім, хто підтримує закриття цих 3 каналів, я теж підтримую, я боровся з ними, і я вважаю, що ти саме з задоволенням це зробив. Поливали брудом серед всіх членів Національної ради ці 3 телеканали мене, можливо, чи не найбільше. Тому я маю бути задоволений найбільше за всіх. Ти, може, заздриш просто, що не ти це зробив. Ні. Вибач, я просто провокую тебе. Давай. Історія полягає в тому, що якщо ти хочеш припинити російське мовлення в Україні, бий в тих людей, які фінансують і політично підтримують створення таких телеканалів. Так от, починати треба було з Медведчука. Можливо. От скажи, будь ласка, рішення РНБО зачіпає на сьогоднішній день Медведчука? А хто сказав тобі, що цього не буде? Не зачіпає. Я не знаю, як буде завтра. А ти просто про стан на зараз. Я про стан на сьогоднішній день. Якщо ти хочеш комплексно вирішити проблему, ти маєш боротися не з наслідками телеканалами, не тільки з наслідками, але й з причин. Це як ти викарчовуєш сороняк? Звичайно. На мій погляд, рішення РНБО не вирішує проблему з російським мовленням в Україні. На сьогоднішній день в Україні працюють ще не менше 5 телеканалів. Там є ще канал «Их» такий, я його називаю. Да. Він має назву «Телеканал Наш». Так от я хочу тобі сказати, що телеканал «Наш» сьогодні вже в лідерах серед інформаційних телеканалів України. Розумієш? Хорошо, договори всю повну свою мисль, я потім свою. Є телеканали «Київ Лайв», «Одеса Лайв», телеканал КРТ, телеканал «Сварожичі». Всі вони спокійно працюють. І будуть працювати далі, тому що, на мою думку, рішення РНБО було партикулярним, обмеженим і несистемним, і не передбачалося, що воно вирішить цю проблему з російським мовленням. Ти певною мерою підтримуєш спікера Верховної Ради Разумкова, який сказав, що йому це рішення РНБО, він утримався при голосуванні, здається, не зовсім недостатньо обґрунтованим, так? Не хочу захищати Разумкова. Ні, захищати його. Дивись, якби я був членом РНБО, я міг би казати, друзі, правове обґрунтування слабке. Я намагався би вплинути на це, щоб правове обґрунтування було сильне. Тобто ти б не утримався? Я б не утримався, я би проголосував, я би підтримав. Тому що в таких питаннях так чи ні, треба обов'язково, категорично. Я єдине хочу сказати, що я критично мисляча людина, і я сподіваюся, що глядачі АТР також намагаються відділити емоції від рацію. Я за стратегічні підходи, я за системність у державній політиці. Тому що це, знаєш, як ти можеш говорити, що ти підтримуєш Крим,
Але якщо ти підтримуєш повернення Криму, ти маєш підтримувати, наприклад, телеканал АТР. Ну, вот не може да, бути такого, що ти підтримуєш повернення Криму і не підтримуєш АТР. Для мене це системність. І тут рішення РНБО, воно не б'є по Медведчуку, а це означає, що Медведчук завтра може придбати 1, 2, 3, скільки захоче телеканалів і відновити мовлення, яке буде впроваджувати російський порядок денний. І ще вони подали до суду, хтось там до Верховного суду. Звичайно. Ну це очікувано. І якщо якщо у цього рішення є слабке правове обґрунтування, а я впевнений, що оскарження пройде всі судові інстанції в Україні. Ну, враховуючи наші суди. Так. І навіть якщо він програє там, вони дійдуть до Європейського суду з прав людини, і якщо там слабке рішення, яке було підготовлено за тиждень, або за 2 дні, або в ніч перед підписанням, і буде програно цей суд, то Медведчук отримує компенсацію від держави Україна, і потім зможе всім сказати: дивіться, класні телеканали, навіть європейські суди сказали, що ми нічого не порушили, ми не є екстремістами, ми гарно працювали. Тому для мене дуже важливо, щоб такі рішення були серйозними, ґрунтовними, і щоб вони не надавали стратегічної переваги нашому ворогу. Для мене це важливо. Вашу думку, пане Сергію, зараховано. А зараз я просто свої аргументи наведу. Ну, по-перше, те, як ти замурував ці російські канали і соцмережі, дає підстави думати, що ти маєш рацію. Тобто ти замурував їх так, що там були якісь там спроби, але вони були дуже слабкі, ну просто там замуровано все намертво. Я так єдине тебе поправлю. Я за своїм функціоналом не мав стосунку до соціальних мереж, але я це підтримував категорично. Добре. Але все, що стосувалося російських медіа, однозначно. Ну, ты замуровал их так, все. Там стена мертвая, да? Власть сменилась, политическая власть, но государство осталось на своїй позиції. І я можу сьогодні гарантувати, що жоден телеканал, який ми забанили, не повернеться на Ну, це ж хорошо. Значит, ты как бы вот в строительстве стены, ты профессионал, ничего мы не буду сказать. Твое мнение важно. А у меня есть свои аргументы, они не касаются абсолютно эмоций. Просто у меня видение такое, я считаю, что это решение не просто согласовано с Соединенными Штатами. Это решение, мое мнение, конечно, я не знаю, я ничего не знаю. Просто по стилистике. Это не ложилось в стилистику предыдущего поведения. Ну, например, там за неделю до этого сняли все жалобы, якобы процедурные вопросы. Там вообще, конечно, как Нацрада работала после того, как вы там оттуда ушли, несколько человек, которые там были с самого начала. Тоже, то есть какие-то нарушения регламента. Ты уж как делал основательно, ты делал, я это помню, да? Вот, но ничего не буду говорить там больше, но, короче. И тут же сразу такой, то есть тут мы их помиловали за, там, не знаю, там, за хулиганство, а потом отрубили сразу 3 головы. Это просто взяли и все, да? Без суда и следствия, но просто потому, що так надо для государства. Да? Я хочу тобі сказати, у Національної ради був цілий 20-й рік для того, щоб забрати ліцензію всіх 3 телеканалів. Ну, зрозуміло. Вони втратили цей шанс. Окей. Но... І це був би правильний крок. Може бути. Ну, але ж ми час назад не повернемо. А все, що нам залишається сьогодні, зважити всі ризики і чекати, що буде далі, і підтримувати владу в тій частині, що якщо ви почали боротися з російським впливом, то боріться до кінця. І ми будемо вимагати від вас, що якщо визнаєте, санкції застосовуються до екстремістів, якщо ви визнаєте їх екстремістами, будь ласка, відкривайте кримінальні справи, ув'язнюйте. Ну, напевно, так і буде. Напевно. Так, і ми будемо, як громадянське суспільство, будемо допомагати треба. В цьому вимагати. Смотри, почему я думаю, что это не просто в интересах сближения с Соединенными Штатами, а по просьбе и по договоренности. То есть инициатива была ветер за океаном. Почему говорю в спину? За спиной появился дядя Сэм, точнее дядюшка Джо такой, знаешь, ну серьезный чувак, который знает Украину, и их всех как облупленных, там, старых, новых, вас, там, их, там, всех, все равно так или иначе всех знает. По крайней мере, в курсе. И вот, и еще вот то, что до этого сняли выговоры эти, как они там, тут же отрубили 3 головы, значит, а еще днями Венедиктова закрыла все дела против Байдена. Прям пулей закрыли. Ну, это же понятно, где-то логика тут вот того, что как-то так, ребята, мы вот собрались, начинаем действовать. США же не хотели, а они дали первый сигнал, это депутат на букву «Д». Вот это «Д». Вот.
Многие не поняли. Депутат тоже не понял. Начал говорить, что какие-то собрания должны проводить. Его там поддерживать фракция «Слуга народа». Я тогда написал: чувак, с тобой селфи никто не будет делать. Вот, все, ты не понял, куда ты попал. Но они же настолько там все витали, что они там в Америку имели, там все дела. Ну, сейчас как-то они где-то под столом что-то там имеют с кем-то. Вот, а потом они будут обязательно в американской тюрьме. Но это вопрос только времени. Он, в принципе, может котомку собирать. Но дело не в этом. А дело в том, что сигнал был такой, что все, Америка вернулась домой. И это было, кстати, при Трампе за пару дней. Но уже просто все понятно было. Да? Потом следующий этап — это вот эта история. А дальше, да, а дальше моя просто абсолютная уверенность в том, что если американцы, что это уже надо, просто мы не видим весь стол. Но на этом столе уже костяшки домино стоят. Просто мы так немножко смотрим не сверху, а вот на уровне стола и не видим следующих костяшек. Там, я уверен, есть и фамилии, которые ты упоминал, и названия каналов есть на этих костяшках. То есть не дадут, и никаким образом нет варианта отката, потому что иначе бы это решение не было принято. Моя версия такая. Я думаю, что я в этом плане оптимист. Я думаю, что будет это продолжено. Завтра, послезавтра, через месяц мы узнаем, что еще один канал закрыт, вдруг попадет этот канал, потом этот. Все, кто причастен либо к российской агентуре, либо к влиянию на выборы в США, это, по сути, одно и то же. Да? Погоджуюся з тобою. Вот. Я можу сказати, що могло комусь здатися, що я критикую, але наразі я ставлю запитання і я вивожу маркери. Друзі, поки Медведчук вільно почувається в Україні, всі ваші рішення проти будь-яких телеканалів, вони не остаточні. І вони не вирішують проблему. Якщо у Медведчука будуть проблеми з законом, будуть проблеми з США, він потрапить під санкції, тоді ми можемо сказати: супер, це дійсно якісна робота, ви рухаєтеся в правильному напрямку. То есть ты прямо сам встанешь и скажешь? Так, звичайно. Да? Хотя ты идеологически не принадлежишь к этой партии, мягко говоря. Я ненавиджу, кажу тобі, цю партію. Видиш? Ненавиджу. Вот до такої степені? До такої міри. Чому? У мене є підстави для цього. Окей. Я багато сил віддав вибудові системи українського мовлення на Сході і на території Криму. І я бачу, як за 2 роки відбувається занепад цієї системи, якою ніхто не займається. Я бачу проблеми. І я ненавиджу не за те, що вони зелені, що вони неосвічені, що вони парашутисти, що вони кон'юнктурники. Не це мене бентежить. Різних людей в політиці багато. Мене бентежить, що великий пласт роботи, 5 років життя великої команди в умовах величезної критики, спротиву, в умовах протидії з боку держави-агресора, в умовах тиску ми змогли побудувати цю систему, закласти фундамент, побудувати стіни. Все, що потрібно було зробити. Вона зруйнована? Вона не зруйнована. Вона знаходиться у стадії занепаду. І вона недобудована. А можна приклади? Я приведу один приклад важливий. Він полягає в тому, що завдяки американцям, завдяки агентству USAID ми отримали значну кількість передавачів, які ми встановили вздовж периметру лінії розмежування на Сході і на межі з Кримом. Нами була розроблена технологія, яка дозволяє транслювати сигнал українських телеканалів там, в цифрі. Це ефірний цифровий сигнал. Потужний і якісно. Так, можна було дивитися мінімум 2 українських телеканалі в ефірі в Донецьку, за межами Донецька, за межами Луганська, і до Сімферополя, і включаючи, можливо, Сімферополь. Це мали показати натурні дослідження. Ця технологія не була задіяна, зупинилася на тому етапі, в якому ми працювали там попередній рік, все зупинилося, розвиток зупинився. Єдине, що зараз роблять, це оновлюють дозволи для телеканалів і радіостанцій на тимчасове мовлення. Єдиний, і це все, що я бачу. І зараз, у зв'язку з телеканалом АТР, я бачу, що моя ідея про те, що для телеканалів, які працюють на окупованій території, мають проводитися конкурси, вони її перетворили на фарс. Фарс. Хорошо. Чому? Да. Тому що я завжди виступав за те, що кримсько-татарське мовлення має підтримуватися, там не має бути конкурсів. Без конкурсів, без лотів. Без... Найголовніше, я хочу, щоб ви всі це розуміли, для українців АТР – це є уособлення кримсько-татарського народу. Ставлення української держави до АТР – це ставлення до кримських татар.
І якщо сьогодні держава допускає, щоб телеканал закрився, це означає, що доля кримсько-татарського народу і доля Криму цю владу не цікавить. А давай конкретне прізвище наведемо. Я вважаю, що головну відповідальність за всю цю систему несе та людина, яка знаходиться на вершині. Тобто? Президент Зеленський. Він побудував таку систему, яка дозволяє сьогодні нищити кримсько-татарське мовлення. Це моя особиста позиція. Чому це так? Тому що він вибудував вертикаль. Сьогодні Офіс президента керує урядом, керує парламентом, керує регуляторними органами. На жаль, це так. І, відповідно, чиновник не може ухвалювати те чи інше рішення, поки він не... Згідно твоєї версії, пан віце-прем'єр Олексій Резніков не сам. І це правильно, не Олексій, а Олексій. Це дуже важливо. Йому видніше. Що він не сам це зробив? Я вважаю, що сьогодні система координат, в якій працює нинішня влада, вона така, що її не цікавить Крим, і не цікавить кримсько-татарський народ, і не цікавить мовлення на оккупованный Крым. Как вообще пришла в голову такая светлая идея взять предусмотренные нам ежегодные деньги, выставить их на какой-то конкурс-аукцион, который начнется непонятно когда, причем наши спутники сейчас отключают, угрожают уже судами, все. Это иностранцы, им все равно. Это не держава Украина. Как пришла в голову такая мысль сама? Найти каких-то ще 14 мовників, яких просто навіть приклад ніхто не наводить, навіть вони самі не кажуть, хто це, які будуть з нами конкурувати, в числі прочих, там, и ще кримською мовою, ну там вот еще вот это наречие аборигенов еще немножко будет вкраплять, какие-то лоты нам будут, мы за лоты будем бороться, можно, дядечка, там, как помнишь, это Остап Бендер с Кисой Воробьяниновым, я когда слышу слово лот, я всегда вспоминаю вот это, да, и так далее. Мы в этом, конечно, с самого начала сказать, что участвовать не будем, но как такая идея пришла, зачем она? Цель політична яка? Це, дивись, я вважаю, що в основі цього рішення лежать цінності, і це цінності Совка. Пам'ятаєш, про що Совок? Кримські татари – один зі 115 народів таким Криму. холодком повіяло, з тих времен. Да. А це система цінностей, де взагалі не йдеться про те, що кримські татари – це корінний народ України, корінний народ Криму. Що кримські татари постраждали внаслідок дій радянської влади. Це депортація, це складна репатріація, яка відбулася тільки без підтримки держави. Да. Абсолютно. І що подальша політика вже, на жаль, ну, я не можу сказати, що це була в чистому вигляді українська держава, це було УСРСР, тому що керувала країною... квазінезалежність, я би так сказав. Керувала Україною радянська номенклатура. Вони розселяли кримсько-татарський народ таким чином, щоб люди не отримували роботу, не отримували освіту. До нас, як до низшої раси, давай так чесно говорити. Так і було. Да, дискриминация, не брали на работу. Результат мы все видим. Это то, что сейчас временно оккупировано. І це ксенофобія, це расизм. І от вся ця система координат, я вважаю, вона сьогодні абсолютно пояснює, чому чиновник може сказати кримському татарину, ви там не одні в Криму. Да, вибачте, будь ласка, 26 лютого хто вийшов захищати територіальну цілісність України? 23 лютого хто вийшов? Хто там стояв з українськими прапорами? Ну, тобі відніше, я б сказав. Ти там був. Да. Я там був. 95% людей це були кримські татари. Організовував меджліс. І це були далі. Це були українці і це були росіяни етнічні. Там були фанати клубу Таврія. Ультрас. Да, вони там були, я всіх наочно бачив. Нас всіх там фотографували. Ты действительно всех назвал, да. Скажи мне, а чего больше? Тогда ты как-то перешел с офиса президента, который, по твоей версии, главнее Кабмина, да? Зачем? То есть политическое решение, допустим, о том, что прекратить. То есть они же понимают, при таком раскладе, как предлагает официально устами Резникова, предположим, что это он, неважно, вот его ведомство, да, его там имя стоит, да. То, что он предлагает, это смерть АТР где-то в течение пары месяцев, да. Я хочу тобі сказати більше. Вони планували це ще минулого року. Просто, а почему не получилось тогда? Тогда же другое правительство было. А не важливо. Я ж тобі кажу, Офіс президента
був той самий. То есть просто Ті вторая самі попытка, люди. ты имеешь в виду? Я вважаю, що це друга спроба. А, Тоді не вийшло, Я тому що почув. це був перший рік якраз Зеленського, а була велика підтримка телеканалу АТР. Дуже багато людей, політиків, громадських діячів, культурних діячів, глядачів підтримали телеканал. І якраз наближалася дата 26 лютого, і Зеленському потрібно було щось сказати. І він 26 лютого пообіцяв, що вони повернуть фінансування. но 17 травня повернули. Да, і вони ще тягнули час. Вони не визнавали ті процедури, за якими телеканал отримував фінансування з 16-го року. І потягнули час, але вимушені були рано чи пізно все ж таки відновити мовлення, відновити фінансування. Но мы не думали, что бюджет принят. Мы думали, что все будет нормально в этом году. Но абсолютные грабли. Я вважаю, що це політика. Мгм. Я вважаю, що тут накладається от те, що я говорив, ціннісна система. Ви, кримські татари, ви там не одні в Криму. Там є ще наши братья. Знаешь, вот там ценностная система, даже не могу вспомнить, у кого она присутствует. Может быть, у министра иностранных дел, просто я его давно знаю, а так вот на скидку я тебе даже не скажу про ценностную систему в Я правительстве. працював в органах державної влади, там на державу працює дуже багато людей, яким ще доведеться довго пояснювати, хто такі кримські татари. У мене був восени 19-го року конфлікт з колегами, де я запропонував, у нас були вільні частоти, запустити в Києві кримсько-татарську радіостанцію. Якщо ми заявляємо, що Крим – це Україна, так давайте ми підтвердимо, проведемо конкурс, і радіостанція, яка позиціонується як кримська, яка частка мовлення якої є кримсько-татарська, а в Києві живе дуже багато кримських татар. Вже, на жаль, так. І знаєш, що от мені казали? Перше, це не на часі. Не на часі. Колеги, які зараз керують Національною радою. Не на часі. Це, вибачте, скільки кримських татар живе в Києві, навіщо нам це робити? І так далі. Це... Вот смотри, ты сказал про ментальность, смотри, мне пишут просто в комментариях в Фейсбуке. Так получилось, что у меня очень много литовцев в Фейсбуке, в Ютубе, на моем канале, везде. Вітання, Да, друзі. вітання. Просто это справжние друзья. Просто они сами звонят. Вот у меня каждый час, полчаса звонок, сообщение из Литвы. Мне звонит глава Конституционного суда Литвы, мне звонит журналист литовский, мне звонит просто литовский мой... Вот пишет, значит, правильно произнесу имя, Довиле Янчуте, пишет, Литве была бы честь принять у себя АТР. Мы очень ценим вашу работу. Украина не может сделать подарка для нашего общего врага. Сейв АТР. Пишет гражданка Литовской Республики. Прекрасна ініціатива. Знаєте, якщо наша нинішня влада не може захистити телеканал, то, можливо, дійсно українському народові треба прийняти такий подарунок від литовців, щоб тоді Литва рятувала кримськотатарський телеканал. Ну, це соромно, чесно. Це дуже соромно. Если у нас, знаешь, это, сказать, самое последнее, что мы можем сделать, уехать из Украины, но так, если это давление продолжится, вот такое тупое, абсолютно, значит, такое хамское, барское такое давление, то как вариант мы это рассматриваем. А почему? Знаєш, що мені неприємно в цьому контексті, навіть з професійної точки зору? Декілька років тому ми були у Литві і розповідали литовцям про свій досвід заборони російських телеканалів. У них такого опиту нет, і вони нас уважно слухали, і ми їм розповідали про механізми, про те, як ми це робимо. Вони почали пользуватися. І цікаво, що, от знаєш, що для мене потім було цікаво, що литовці почали банити російські канали, і у нас почали всі кричати, які вони молодці. Я такий сидів і думав, господи, так ми вже цей шлях пройшли, і ніхто не сказав, що українська держава зробила велику історію взагалі для всієї Європи, коли Україна ще 2 роки тому давала приклад для всієї Європи, Кстати, треба боротися. Європа, хоче вона, не хоче, щоб вона не говорила, вона піде в цьому путі, обов'язково. Те, що сьогодні підтримуються санкції відносно 3 проросійських телеканалів, це вже ми бачимо, що змінилася ситуація. Что перелом произошел. Значит, открытый или закрытый перелом, это мы еще не знаем. Но перелом произошел. Так от, це дуже, як українцю, мені дуже важко усвідомлювати той момент, що ще 2 роки тому ми ділилися з литовцями досвідом, як боротися в інформаційній сфері проти росіян, а сьогодні литовці простягують руку допомоги телеканалу, якому не може допомогти українська держава. Нам звонят люди, знаешь, предлагают помещение бесплатное в Вильнюсе. Можете себе представить такое?
Я можу собі це уявити. Вице-премьер Резников, мы приглашали его в эфир к нам. Он ни разу не перезвонил, не пришел, не вышел в скайп, насколько я помню, если память мне не изменяет. Сейчас он просто, значит, с нашими лидерами, которые были у него в правительстве, он разговаривал так, ну, в общем-то, ну, в стиле нога на ногу, знаешь, такие, ну, шли, ну, да, так, ну, вроде, пришли. Он сказал, нет, я решение принял, ничего этого делать не буду, идите с миром, типа, когда-нибудь буду. Причем он сказал честно, ну, он поступил как открытый враг, он сказал, ну, будут конкурсы, не знаю когда. Во-первых, конкурсы сами по себе, наши деньги на 15 человек, на 15 юрлиц, неизвестных никому, которые пришли за помощью вдруг к нему. Да? Бывает так случайно. Ну, мы же знаем. Да. Вот. Все в этом мире случайно абсолютно. А потом, значит, непонятно, когда будут условия этих конкурсов. В общем, приходите через год. Такой, да, и идите. И это он говорит спокойно, там, сказать, Исляму, Чубарову, Джемилеву. Ну, как бы, типа, и дальше продолжать свой рабочий день, да? Однако, вот, на связь не выходит, значит, в эфир не выходит, пояснять ничего не хочет. Мы, типа, тут, знаете, такие, но такой канал для какого-то типа гетто, что ли, да, где, в общем, такому большому белому чиновнику как-то и неловко появляться. С российским прозвищем? Ну, не знаю, там, кто он. Мне важнее понять, что в голове. Потому что, вот, понимаете, это, ну, как зневага украинской мовы, да? Зневага. Вот такое ощущение какого-то презрения, оно висит в воздухе. И оно не высказано, да, впрямую. И там вот встречалась недавно с ним Малгажата, вице-спикер Сейма Польши, очень прекрасная пани. И она ему сказала про канал АТР, потому что в Польше знают про нас, тоже как и в Литве. И он сказал, типа, не будет проблем никаких у телеканала, мы все решим. Но мы видим, как все решается, 0 эмоций, как бы, также холодная голова, красивый галстук, все такое прочее. Белый господин, наверное, не знаю, мы плясать перед ним не будем, это сразу говорю, нет и нет. И при такому отношении к крымским татарам, вот это сукины дети в очередь, не, ребят, так не будет. Я хочу пояснити всім, хто зараз дивиться, дорогі друзі, чому конкурси не підходять. Річ у тім, що сьогодні от ми бачимо, що Міністерство культури та інформаційної політики отримує з державного бюджету, там, здається, не менше сотні мільйонів гривень на те, щоб створити в Україні, відновити проєкт Азарова Януковича, телеканал Євроньюз. На це гроші знаходятся. Евроньюз? Евроньюз. Так это же пророссийская помойка. Дивись. Они же, я просто помню еще, я в последний раз смотрел, когда жил в России, я понял, что они работают на Кремль. Я хочу, щоб телеканал АТР дослідив це питання. Чому в державному бюджеті знаходяться кошти для того, щоб відновити проєкт Азарова Януковича Євроньюз? Так он просто пророссийский. Я же помню все это. Ну, так, цей телеканал в Україні створювали для того, щоб піарити за кордоном Януковича. Ну да, чтобы делать вид, что они тоже люди, вот эти да. А на кримськотатарський телеканал, завдяки якому Україна може здійснювати інформаційну політику в Криму, який є окупований. Это просто стыд. Канал, который смотрел весь мир во время оккупации, видео которого лежит во всех судах, понимаешь, украинских, и будет использовано. Найголовніше. И в международных судах имеется в виду. Дуже хороший пост написав нещодавно Арсен Жумаділов. Я прошу, друзі, хто в Фейсбуці не читав, знайдіть, будь ласка, допис нашого земляка. Він пояснив з технологічної точки зору, чому підхід, який Мінреінтеграції пропонує, не підходить. Конкурси, вони підходять тоді, коли у телеканалів і радіостанцій є абсолютно стабільне фінансування. І тоді на окремі проєкти інформаційні, додаткові вони можуть отримувати фінансування. Для чого? Щоб держава сказала, друзі, нам ще потрібно ось це. Покажіть, будь ласка, висвітіть тему політв'язнів. На це ми виділяємо 15 мільйонів гривень. В цьому конкурсі беруть участь різні 15 кримських медіа, які працюють на материку, отримують ці кошти і висвітлюють. Це державне замовлення. Але на такі гроші неможливо утримувати телеканал. Звісно. Телеканал має утримуватися за окремою програмою. І та, яка існувала до 2020 року, вона цілком відповідала і інтересам держави,
і за рахунок неї міг спокійно утримуватися телеканал. Як журналісту працювати на телеканалі, якщо він знає, що завтра йому можуть не виплатити зарплату, тому що просто немає з чого? Ми завжди казали про те, що АТР – це унікальний телеканал. Він не може збирати рекламу на материковій частині України, тому що його мовлення спрямовано на Крим. И потому что наша тематика не та, под которую дают рекламу. І це абсолютно, звичайно, рекламодавець каже, я хочу щось веселе, я хочу щось... У нас же нет развлекухи специально, мы чисто Я политический хочу канал. котиків, я хочу... Да не, ну я не знаю. понятно все. І все, що потрібно зробити державі, подякувати, що не потрібно зараз створювати окремий державний телеканал, є АТР, Готовый. який працює, є колектив, який виїхав з Криму, Это який стоит замотивований. очень маленьких денег для бюджета. І ми ж розуміємо, що це не ті кошти, які втратить Україна. Навпаки. Слушай, но Зеленский телевизионщик, он знает, что такое 50 миллионов евро на год содержания телеканала с трансляцией через спутниковое вещание. 50 на миллионов продакшн и гривен. так далее. Гривен, конечно. Не долларов, даже долларов и то, и то, и то. Это так. Тому що це, те, що пропонує Міністерство реінтеграції, це означає, що вони хочуть просто поставити галочку. Ми підтримали 15 мовників, закрились вони чи ні в результаті Це не нашої наша справа, політики. да. Це не наша проблема. В них щось сталося. Їх не цікавить результат. Мы не умыть руки, да. Но смотри, но НЦК ведь тут не так. Они же прекрасно понимают, что АТР это не сайт, да, это не YouTube-канал. Это системное большое телевидение, которое разграблено русскими, да, лишено помещения. Мы же тут снимаем помещение не потому, что у нас есть свое, потому что у нас своего нет. Оборудование. Мы же тратим деньги на оборудование не потому что, а потому что мы оттуда его вывести не смогли. Слава богу, архив вывезли. Не дали им пользоваться архивом. Мы, ну и так далее. Мы платим за спутники не потому что, а потому что иного способа доставки сигнала на оккупированный Крым не существует. А это большие деньги. Это спутники иностранные, и они, в общем, так, им по большому счету, слава богу, еще не выключили, но по большому счету они могли бы это сделать еще, может быть, и несколько месяцев назад. И без всякого Резникова. Просто потому что, вот, ну, долги у нас такі. Знаєш, ми спілкуємося зараз, і в мене... Я не хочу спекулювати, і не люблю спекулювати на таких темах, але я бачу все ж таки, що тут є місце політики. Перше, нинішній владі незручний телеканал АТР, незручна тема кримських татар. І друге, що я бачу, що влада хоче мати вплив на кримських мовників, хоче мати вплив взагалі на мовників, які здійснюють мовлення в напрямку окупованих територій. Но они просто, кто они, я не знаю, но нас точно они не знают, потому что канал, который не подчинился оккупационной администрации с танками, не подчинится любому временному. Вот сегодня он вице-премьер, а завтра уйдет в отставку. И мы это уже видели. И когда прошлый министр культуры был, он тоже говорил, вот, мой канал этот ваш закроется, и мы создадим свой крымско-татарский канал. Через 3 дня он перестал быть министром и так далее. То есть, как бы мементо море в политическом смысле, да? Вот. Но это поражает, эта наглость поражает, вот эта нахрапистость, знаешь, такая, как будто АТР это какая-то там, действительно, какая-то лавочка такая, которую тут кто-то придумал, как будто не было всей этой истории борьбы за Крым, когда наши кадры показывали CNN, ABC, там, BBC News, и так далее. Нас же все знают, все. Они даже просто не понимают, что такое будет закрытие АТР из-за того, что не поддерживает наш канал «Держава Украина» для международного сообщества. Боюсь, что спасибо не услышит никто. Ну, честно. Это не зависит даже от того, насколько им кажется, что там в Украине много проблем, вот мы закрыли каналы там на Медведчука, давайте нам аплодируйте, мы тут будем по сцене ходить цветы собирать. Но нет. Знаєш, по Медведчуку ми ще подивимося, я це тобі розповім. Ну, посмотрим. Да, ще почекаємо. Ще може виявитися так, що багато хто з українців будуть бажати дати по обличчю за таке рішення, яке призвело до посилення російського впливу. Ну, по крайній мірі, по кримській темі я вважаю, що має змінитися взагалі державна політика. Я вважаю, що ми багато чого ще не зробили. Ми почали вибудовувати цей фундамент. Ми почали будувати. Останавливатися не можна, але да. Нам тоді не вистачило часу. Але на сьогоднішній день у мене є абсолютне розуміння, що нам потрібно робити. Я вважаю, що, дивись, без державної підтримки, без державної політики неможливо врятувати народ. І ситуація з
політикою щодо забезпечення використання української мови в публічному просторі, вона дала результати. Конечно. Ну, слушай, благими пожеланнями, да, у нас просто мало чого времени осталось, да. Держава захистила українську мову. Сьогодні її можна почути на радіо, на телебаченні. Если не защищать и не поддерживать важные для государства каналы, народ коренной, да, что-то, то само по себе ничего не случится. Да? И вот моя позиция... Да, зачем-то вообще государство, если все на самотек пущено и живите как хотите, умерли, ну и как бы... Тоді да. виграють росіяни. Конечно, однозначно, потому что они вкладывают в 100 раз, в 1000 раз більше средства. Вони просто розуміють, що треба інвестувати. А тут треба людей ще вчити. І я хочу сказати, що майбутнє державної політики в Україні – це окремо спеціалізована підтримка кримськотатарського народу, кримськотатарської культури, кримськотатарської мови. Я вважаю, що Держкіно має проводити окремі конкурси для кримсько-татарських режисерів. Ну, не тільки кіно, є ще і кіно, є різні області культури. Там. Є Український культурний фонд. Це окремі конкурси для кримсько-татарських митців, громадских организаций, культурных центров. Окремо. Есть такое понятие позитивная дискриминация. Она применяется государствами разумными в отношении каких-либо групп людей, общества, которое нуждается в особой поддержке в данный момент времени. Оккупированный Крым, оккупированный крымско-татарский народ, это очевидно. Тут литовцам ничего объяснять не надо. Вот, да? Единственный последний вопрос, буквально нам 30 секунд. Вот как это вообще ложится? Зеленский закрывает 3 российских канала, Резников открыто, цинично, просто по факту закрывает телеканал АТР. Что это? Как это понять? Как такая дилемма вообще может... Как это может происходить одновременно? Личное мнение, там, 30 секунд. Я можу сказати, що це є, на мій погляд, можливо, емоційно. Це сутність цієї влади. І все, що нам потрібно сьогодні робити, це боротися за те, що ми вважаємо правильним. Змушувати цю лицемірну фарисейську владу працювати над тим, щоб виконувати свої зобов'язання перед українським народом, перед кримсько-татарським народом. Їх треба макати кожного дня і показувати, що, друзі, те, що ви робите, нам це не підходить. Ви маєте зробити все необхідне, щоб повернути українські території, щоб повернути Крим, повернути Донбас і щоб повернути людей. Дякую, Сергію. В нас просто час вийшов. Дякую за твою думку, за підтримку. И хочу сказать, что у нас просто выхода другого нет, никакого. У нас за спиной море. Если кто-то этого не понимает, ну и ладно, русские этого никогда не понимали, да, поэтому они всегда на Крым и напарывались, да, и они не понимали, что, кто мы такие. Но если в Украине еще кто-то после Майдана и оккупации не понимает, ну таких людей надо лечить, наверное, политическими отставками, как минимум, да. Пусть возвращаются, когда прочитают книжки. Смотрите АТР, подписывайтесь на нас, становитесь нашими донорами на Patreon и так далее. Мы продолжаем наш марафон, и мы не сдадимся.